Росія намагається представити себе як миротворця, псевдомиротворця об'єктивно, і в той же час представити колективний так званий Захід, представити як силу, яка з якою безпосередньо вони воюють. The recent news that China brokered so-called reconciliation between Iran and Saudi Arabia is a clear illustration of the growing influence of China in this particular region. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro Atlantic Course. And I'm your host, Matt Wickham. This is the second part of the episode dedicated to the Middle East. According to Vera Konstantinova, our first guest and a political scientist and expert at the Center for Middle East Studies, she says it's crucial to acknowledge that Ukraine had overestimated its bilateral, multilateral and regional relationships after Russia's full-scale invasion on February 24, 2022. This became especially apparent in the Middle East and Africa, where everything Ukraine had previously accomplished was then reassessed. If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and don't forget to press subscribe so you don't miss out on any of our videos in the future. Vera further emphasizes that the active Russian narratives skillfully exploit anti-Western and anti-American sentiments, while societies in the region still hold a post-Soviet view of Ukraine, which only strengthens the Russian agenda. В той же час Україна відновила своє активне, проактивну діяльність, і от враховуючи там останні події, візити, постійні дзвінки, то я можу сказати, що Україна для себе, навіть мені здається, навіть для суспільної думки, все ж таки для порівняння, скільки новин ми отримували по Близькому Сходу до повномасштабного вторгнення, і скільки зараз, скільки акцентів прагнення розібратися в постановці сил в регіоні. Це все один із елементів і наслідків переоцінки наших орієнтирів, в тому числі відносно регіону Близького Сходу. Плюс дуже велику контриб'юцію дають все ж таки громадяни України з арабським корінням, які теж безумовно мають свій внесок так в нашу перемогу, тому що для багатьох зараз от нещодавно президент брав участь в іфтарі, і це як от нова традиція, яка започаткована, вона дуже позитивно сприймається в мусульманському світі. Те, що Україна є толерантною країною до будь-якої релігії, це теж є факт, підтвердження тому, і служба деяких представників мусульманського світу в Збройних силах України, і той факт, що от для порівняння в Російській Федерації, ви знаєте, що питання ісламу – це взагалі дуже така чутливо негативна тема для суспільства, і відсутність толерантності, вона дуже кричуща. В той же час для України війна переорієнтувала деякі експертні навіть дослідження саме на регіон Близького Сходу. Тому мені здається, що ми не можна казати, що ми, знаєте, на початку свого шляху, але ми на початку усвідомлення себе, усвідомлення того, що ми можемо дати регіону, в першу чергу, не тільки як країна, яка є контриб'ютором продовольчої безпеки. Саме цікаве, що до моменту вторгнення, до моменту блокування наших чорноморських портів, мало країн в світі усвідомлювало, наскільки важливим елементом продовольчої безпеки є Україна. І на превеликий жаль, ціна цього усвідомлення, от війна на наших землях. Але в той же час продовольча безпека як елемент, про який Україна багато говорить, і більш того, максимально разом з партнерами, з Туреччиною, з Організацією Об'єднаних Націй намагається завадити росіянам маніпулювати питаннями продовольчої безпеки, маніпулювати питанням голоду, не провокувати голод, тому що багато країн Африки, дійсно, там Близького Сходу, вони залежать від українського зерна. І це зерно має допомагати їм подолати ризики голоду. As we consider the current situation,
Vera tells us how it's crucial to recognize Ukraine's critical role in global food security. Concrete evidence shows that countries such as Yemen and various other countries in the African continent rely heavily on Ukraine's grain. Recent supply chain disruptions and rising prices have highlighted the importance of Ukraine's contribution to global food security. We must support Ukraine's agriculture sector, she says, to create a more stable and secure global food system. Зараз у нас теж з точки зору експертного середовища важливим елементом є усвідомити, запропонувати деякі там можливо інструменти для того, щоб покращити ситуацію з голодом. І в той же час Україна має говорити про те, що така ситуація склалася виключно через конкретну країну, країну-агресора, країну-терориста, яка знехтувала міжнародним правом і знехтувала інтересами суспільств волатильних країн Африки чи країн Близького Сходу. Тому тут ми всі так об'єктивно на одному боці історії, і я думаю, що це є одним із факторів, чому там ті ж африканські країни, вони підтримують Україну в контексті продовольчої безпеки. Водночас не забуваємо, Росія намагається наративно, намагається деструктивно внести там маніпуляції стосовно зернової угоди, продовження там зернової угоди на деякий період часу. Це все треба на міжнародній арені дуже жорстко присікати, дуже жорстко артикулювати про те, хто реальний винуватець потенційного голоду в світі. Russia has long sought to portray itself as a peacekeeper, particularly in regional conflicts. However, Russia's actions frequently contradict this image. Not only has Russia repeatedly violated Ukraine's sovereignty and territorial integrity, but it has a history of intervening militarily in the name of peacekeeping. This was evident during the Russian-Georgian War of 2008, when Russia intervened in Georgia's regions of Abkhazia and South Ossetia, claiming to be protecting Russian citizens living in those areas. While Russia may try to portray itself as a peacekeeper, its actions on the ground belie this portrayal. But what is Russia's image in the region now, after over a year of attacking Ukraine and its illegal on all counts invasions? Росія намагається спозиціонуватися там як а-ля альтернатива колективному імперіалістичному заходу. І цей наратив, він же не новий. Він абсолютно радянський. В тому ключі навіть, що Росія намагається створювати якийсь такий прообраз країни, яка протистоїть Заходу. От теж ті наративи, які вони активно використовують про допомогу, західну допомогу Україні. Але позитив в тому, що будь-яка країна, якщо говориш про право на самооборону, стаття 51, здається, статуту ООН, ці країни дуже чутливі до порушень міжнародного права. І на превеликий жаль, от, ну, ми зараз дуже прекрасно розуміємо ті проблеми, з якими стикалися ці країни. От, наприклад, та ж окупація з Саддамом Хусейном, іракським лідером того ж Кувейту. Тільки зараз от, ми можемо, як країна, яка теж частково відчуває ці наслідки окупації, там питання того ж Криму, ми маємо спільні, на превеликий жаль, точки дотику з окремими країнами регіону. Тому Росія намагається представити себе як миротворця, псевдомиротворця об'єктивно, і в той же час представити колективний так званий Захід, представити як силу, яка з якою безпосередньо вони воюють. І таким чином, ну, намагаючись грати на антизахідних, антиамериканських наративах. Хоча, за великим рахунком, Росія є такою ж імперією. І тобто, коли пояснюєш цим суспільством про те, що це неоколоніальна війна, Росія представляє себе імперією, тут можна говорити про те, що є деякі розуміння навіть так специфіки. Але російські наративи дійсно дуже сильні там, проте з цим теж треба працювати. Coming up next, we have Ali, founder and CEO of Tarand. According to Ali,
Russia has managed to establish a strong foothold in the region by capitalizing on the leadership's perspective on the ongoing war with Ukraine. The region's focus has shifted to identifying who they can benefit from the most in this situation, and Russia has emerged as the strongest contender so far. Have a listen as we delve deeper into the intricacies of Russia's influence in the region. Regarding geopolitical changes and attitudes toward Ukraine, I think this question should be divided into two parts. We see that Arab states, including Saudi Arabia, are moving towards rapprochement and restoration of relations with Syria. And I think it is no secret to anyone that Bashar Assad is in fact a puppet of Russia and partially Iran. On the other hand, China, which appears to be gaining more and more influence over Russia and possibly helping Russia in its war against Ukraine, is becoming more and more influential in the Middle East. The recent news that China brokered so-called reconciliation between Iran and Saudi Arabia is a clear illustration of the growing influence of China in this particular region. All this is happening against the backdrop of the decline of the United States' influence in the region since the Obama administration. Concerning the attitudes toward Ukraine, it should be noted that Russian propaganda and information machine are very active in the Middle East, and not just in the Arab countries, but also in Turkey and Israel. And unfortunately, they achieved some quite solid success here. They were able to promote their false narratives and mislead a fairly large number of people. As for the leadership of the Middle Eastern countries, they certainly view Ukraine and the war there within the context of the global confrontation between Russia and the West. Therefore, they try to understand how they can benefit from the current situation and whom and at what stage they should support. So far, we see that except for Iran, Syria, and maybe partially Egypt, the rest of the countries of the region, of the Middle East region, they prefer remain relatively neutral. It means that Ukrainian side, should launch some kind of active cooperation with these countries and take some measures to explain them reality and possible worst consequences for entire world. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course, dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information about how you can also help Ukraine fight Russian aggression. And if you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!